Викрадення правігерні! Първіці дай Козмобікс! Оле, повізе да, цел печу мої! Дєвко! Повізе, повіз, хорота, море на це надава! Кунда! Повізе, повіз! Туха обаруєш, амаш повіз! Оле, повіз, море, гей! Е, чуєш? Сахарин наш, мов язиком. Co? Вони то ти дівка. Та ще ці пам, бо з мозгом бабу. Як вараз в Біблії. А ти на нас помисло, що шлюз дойш? Олям, ти ж кажеш, що кричала. Умі себе, папулю! Шмерди ти списка, я з гноя! Дівко! Кунда! Я! На горбіші мала у язику! Тебе заліє, як вода майчицьких! Заляла! Де би ти на плюцах писало весело в'яноце? Бодайші мала під язиком! Як мала Альбіна з двох боку. Вибігаєм з язика так оштрігли, як рамом. Ще б іще на плюсок це мені мала. Ай надо зубни з двох боку. Ти стай далі, бо снику ще не віче. Удариш гамбі кафлант. Жіємо на куп. Дєвко єдна. Дєвка! Ну а поздравуй фішерський циганок зараз. Майце надор. Хороту би ще мала, аж би ще мав. Набер целетка, бо приклеємо ту. Молодяр. Сама ради грак боса на те. Фічарський нашо. Я вам приємний день, а приємний вечір. То хто на тим